Доброї ночі, підписчики, гості каналу. Сьогодні 24.10.2019. Знімаю відео для історії, для себе, для вас. Кукурудза нова топ. Посіяна не по ноутілу, а прямим посівом. Був посіяний соняшник, люди забрали землю, не встигли нічого зробити. По моїй рекомендації не проводили вони ні дискування, нічого. Був проведений посів, і після посіву була обробка гліфосатом. В повній дозі, ну в повній я маю 3 літри на гектар, 200 літрів води на гектар, 3 літри препарату, 200 води. Друзі, отакі ось, після того ще була зроблена обробка дисуламом і мілофортом. Сорт Нова Топ. Кукурудза ростом невелика. Качан, ну такий, невеличкий. Ну це косогор, це не низи. Там, ну, щоб хороша дуже земля. Зараз подивимося, глянемо там, де ось буквально трошки є балочка. Така чуть-чуть капелюсечка. Дивіться. Кукурудза, ось дивіться. Від качана. Чи той, від землі до початку качана, раз, це приблизно 15 сантиметрів, 2, 30, ну хай 40, 40 сантиметрів до качана, дивіться. Посів оцього поля, відео я скину, ссилку, не буду я стверджувати, якого числа посіяно. Влага тут хлопці міряли вроді 19-18, отака. Великі тумани по всій вони, чи Україні, чи по всій Полтавській області, не знаю. Ну, тумани зараз є. Гукає батько. Ну, коротше, друзі, такий спосіб теж має право на життя, якщо ви не встигли там. Чи по якихось причинах у вас не вийшло, від 40 до 50 можна дати. Оце такі справи. Дивіться, поля вийшли чисті. Чи поля? Поле. Ось дивіться, сіла вже роса, мокренький, іменно самий низ. Качан, багато качана стоїть угору, що це мені не подобається. Ось таке. В принципі, вся однакова. Практически. Ну, урожайність напишу. Все буде через веса, це взагалі ладошка. Такі діла. Все, всім пока.